Сьогодні до нас до студії завітала Аліна Жигунова, юрист, виконавчий директор громадської організації «Правозахисне об'єднання «Ти ж юрист». Доброго ранку, Аліна. Доброго ранку. Тож, давайте поговоримо трошки, які права взагалі у дітей? Взагалі діти на сьогодні мають не тільки ті права, які безпосередньо закріплені Конституцією України, які має кожен громадянин, який проживає на території України, але й певні специфічні права, зокрема, це такі права, як права на відпочинок, які не прописані в загальному законі прав. Також вони мають право на житло та на харчування, мають право на освіту, хоча вона передбачена Конституцією України, проте діти повинні навчатися і отримувати загальну середню освіту. Також в залежності від певної ситуації діти мають право на те, щоб батьки про них піклувалися, про турботу та інші права, які більше пов'язані, певно, з моральними принципами, ніж з тими нормами, які сухо закріплені в законодавстві України. Наскільки права звичайних таких діток відрізняються від діток, які виявилось так, що вони попали до сиротинців, до дитячих будинків? Чим і наскільки держава захищає їх права? Взагалі, якщо дитина не має батьків, які безпосередньо повинні виконувати ті обов'язки, які покладені на батьків, то ці обов'язки виконує держава, зокрема тим, що діти знаходяться у сиротинцях або у будинках, або у великих сім'ях, які саме приймають до себе дітей. І саме ці інститути, які приймають дітей, які залишились без батьків, вони повинні дотримуватися тих аспектів та тих виконувати ті завдання, які безпосередньо покладені на батьків. Тобто забезпечити дитину житлом, забезпечити дитину продуктами харчування, надавати дитині освіту, надавати певні інші можливості щодо відпочинку, святкування певних свят та виконувати інші обов'язки. Але в ту саму чергу дитина має право, яка проживає в даних структурах, має право висловити свою думку щодо того, чи хоче вона проживати з батьками, які хочуть її усиновити або удочерити. Чи погоджуються вона з даним вибором, який, не те, що предложила, а які виявили бажання батьки усиновити ту чи іншу дитину. Також вона має право висловлювати думку стосовно того, чи хоче вона так жити, як їй пропонують, чи не хоче. А якщо, наскільки в Україні взагалі захищають права дітей? Чи є якісь заходи, щоб, якщо, наприклад, у сиротинцях там ображають, чи може дитина піти кудись поскаржитися, чи комусь сказати, щось написати такого плану? Взагалі, будь-яка дитина, незважаючи, де її ображають, вона може звернутися до органу опіки та піклування, зокрема, та сказати, що існують певні проблеми як у сім'ї, так і в місцях, де вона проживає, якщо немає батьків. Там вже буде вирішуватись більш детальна справа. Звісно, як кажуть, дитина може звернутися до суду в разі, якщо буде порушено її права. Проте, наразі більш ефективним є спочатку звернутися до органу опіки та піклування, тому що вони в будь-якому випадку будуть приймати участь у судовому процесі та висказувати певну свою думку. Тому до цього часу потрібно перевірити, чи справді порушуються права, чи, як кажуть, дитина на емоціях звернулася до органів опіки та піклування. Зараз, може, існує певна, на мою думку, проблема щодо того, що діти не знають певних прав та обов'язків, і ця проблема витикає з того, що на сьогодні в нас немає великого спектру певних, як ви сказали, заходів, які повинні бути проведені, або певних вчителів, які безпосередньо навчають. Адже правам дитини навчають не тільки їх батьки, які беруть участь у вихованні, але й вчителі, з якими вони проводять, напевно, більшу частину свого дитинства, та також це люди, оточення, яке взагалі зустрічається з даними дітьми під час їх життя. Ось, навчання. З якого віку взагалі потрібно вже дітям прививати оці знання про їх права? Як батьки мають розказувати дітям і, можливо, показувати це? Я вважаю, що почати формувати в дітей певний спектр знань їх прав повинно ще з дитячих садочків, оскільки саме там дитина починає звикатись до соціуму та починає спілкуватися з людьми, тому починати виховувати певні права, які стосуються відпочинку, або які стосуються правил спілкування та неображання один одного, то повинно почати з дитячих садочків, потім вже школа, а потім далі. І проблемою є те, що зараз в школах немає
певного викладача, який буде спеціалізація якого буде безпосередньо право, а не історія та право, як зараз є, які більш історики, ніж право. Це я якраз хотіла спитати, та, от які, є ж такий предмет. Та, які є більш істориками, а не правознавцями. І тому сьогодні існує все ж таки велика проблема, адже уроки правознавства їх скоротили, наскільки я знаю, вони рік чи два лише преподаються, але тільки в дорослих дорослі школи, це 10, 9 чи 10 клас. І тому вже, але вже до цього віку діти вони є сформованими, вони вже мають певні знання про те, що вони мають право робити, що вони не мають право робити. Тому ми, як громадськість, повинні все ж таки долучатися до того, щоб познайомлювати їх з певними правами ще з маличку, а не тоді, коли вже особа по-своєму є сформована. Тобто батьки вже з дитинства мають розказувати, що ти маєш право на це, маєш право на... Так, але не забувати про те, що дитина має певні обов'язки. Не завжди, коли дитина має право на життя, право на освіту, на харчування і так далі, вона повинна пам'ятати, що інші діти також це мають право. І вона не повинна звужувати їх права для того, щоб розширити свої права. І батьки теж повинні цього навчити дитину ще з маличку. Я знаю, що ви зараз запускаєте проєкт стосовно прав дитини, як їх розказувати, як діткам пояснювати це трошки. Ми запускаємо певний курс. У нас вже був пілотний проєкт щодо курсу лекцій з прав людини. Зараз ми трішки його реформуємо та запускаємо новий проєкт, який буде саме направлений на те, щоб провести певні лекції в інтерактивних формах, тобто не звичайна лекція та сухий текст, а з допомогою ігор та інших там відеоматеріалів, для того, щоб діти змогли побачити, якими правами та вони володіють та які обов'язки вони мають. Тим самим ми навчимо наших волонтерів, які будуть розповідати це дорослим дітям, а вже старшокласникам. А вже старшокласники, коли пройдуть навчання, потім вже пройдуть певний тренінг вже для лекторів, то вони підуть до дитячих садочків, то вже будуть дитячим садочкам розповідати про те, які ж права вони мають та обов'язки. Угу. Вже в більш ігровій формі. А ось я почула ігрою, яку хоча б одну елементарну там, я не знаю, як можна пояснити дитині, там, наприклад, право на відпочинок, як в ігрі? Нас дуже цікавить те, що ми задаємо такі завдання, як, наприклад, намалюйте ті права, які ви маєте, або розкажіть, опишіть. Найчастіше ми все ж таки просимо або малювати, або там показувати якісь сценки, тобто побачити все ж таки, як діти бачать зі своєї точки зору те чи інше право. Ми роздаємо певні права, які містяться в Конституції, в класу, і кожен малює саме те право, яке йому було надано, і пояснює своїм однокласникам все ж таки, чим це право є корисним, а чим негативним, там, чи як його можна реалізовувати в житті. Тобто круто, тому що з дитинства діти зможуть вже дізнаватися, знати. Добре, давайте трошки підсумуємо основні права дітей, що вони мають право, і як їм це просто пояснити трошки. На сьогодні діти мають право на життя, на освіту, на турботу, на відпочинок, на харчування, на житло, також на виявлення своїх думок, на певні релігійні права, на свободу вираження. Також вони можуть мати, в залежності від віку, певні майнові права. Вони мають право це реалізовувати шляхом влаштування на роботу вже в більш дорослому віці. Також вони мають право виконувати певні доручення, зокрема, право, наприклад, ходити до магазину та встановлювати певний усний договір, купуючи продукт. Це також є правом дитини. І це не треба обмежувати, тому кожен з батьків, як і з батьків, так і будь-яка доросла людина, яка спілкується багато з дітьми, вона повинна навчитися пояснювати дітям все ж таки, якими правами вони володіють, що вони можуть реалізовувати вже до 18 років, та які обов'язки вона повинна мати, не порушуючи інші права дитини. Добре, дякую вам за такі поради. Я думаю, наші телеглядачі все запам'ятали і не будуть обмежувати своїх діток. Вони теж люди, вони теж дорослі, просто трошки меншого зросту.